us in the memory of Ukrainian people who died in recent events. Вічна пам'ять. Дякую. Серед what seemed to be just a dream for us, we started this program at the beginning of March. Even for us, we can't believe we made it. Kids are here. And it's just, it's a great, great feeling in our hearts. We are really happy about it. To welcome the children of Maidan, in beautiful British Columbia, Canada, in this beautiful and sunny, really sunny city today, Vancouver. I'd like to introduce our students and their host families. Leonid Ponasuk from the city of Zhytomyr, host family Georgik and Olga Barabak, table number one. Ярослава Головкова, City of Kyiv, host family, Альона і Слава Головкова. Петро Жуковський, Тернопіль, host family, Світлана Ростовська. Table number two. Марія Елкіт, City of Lviv, host family Julia Constantin Yushchenko. Host family Natalia Zagorodna. Table number 10. Rostislav Halilyuk, City of Kyiv. Host family Воробьева Анна and McMaster, Private Master. Table number 10. Дмитро Цирюк, City of Kyiv, host family Оксана and Володимир Соляр. Table number 14. And Ирина Душина, our volunteer from Kyiv, host family Леонид and Мария Душина. Table number 21. They will improve their English so they can talk to Canadians
They can talk to other people in North America, and they can learn about our vision in Canada, our vision of democracy, our vision of the future, and our vision of a better life. And we also hope that they do talk to the people from China, the students from Libya, the students from Egypt, and they talk about their vision for their country and how they have overcome the problems they see in their country, and they have moved forward in a peaceful, in a rational, in a sensible way. I know sometimes there must be violence, but it is important that these young people at this time in Canada talk to other people from around the world and talk to Canadians and try and look for solutions. There are solutions for Ukraine. I think everybody in this room believes that, obviously. And we hope that these young people learn what they hear from us, from the Ukrainian community, from the Canadians, from the people of Vancouver, and the people of the Canadian College of English Language. It is a pleasure to welcome you, and we will do everything we can to make sure that you have a wonderful time. Thank you very much. І, власне, також хочу дякувати від себе і також від наших парафіян, що ви так зібралися і, власне, підтримуєте ці заходи, тому що я знаю попередні, скажімо, місяці, як були різні організовані заходи тут у нас в парафії, так що, звичайно, українська громада дуже-дуже сприяє і турбується про те, що відбувається на Україні. Тож, дуже вітаю вас в нашій парафії і, власне, хочу, як звичайно, давайте почнемо з молитви. Прошу встати, зупинитися, і Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, Again, there, I'd just like to make a few announcements. We're actually holding a silent auction, which is located at the end over there, that long table. The gifts have actually been brought from Ukraine, so come check them out, and you will be helping Maidan youth actually fulfill some of their dreams to come visit different places. So all of those gifts, all the donations that you make will go towards the program. So please come check it out. Or,
всюди було де кукс. Коневики. So how do you like the weather right now in Vancouver? It's warm and beautiful and sunny. Would you like
Це група студентів, на яких ми дуже-дуже довго всі чекали. I think I will switch to English now, just so everybody can understand. So, this is our group of 14, Maidan Youth. It's a big trip, it's a big journey, it's very exciting. And we as local students decided that we need to share some of our own experiences with them. And so in addition to their English classes at Canadian College of English Language, they will also be participating at numerous extracurricular activities. We developed workshops for them on leadership, on community building. We want to give them everything that Canada has given to us. Yulia and I volunteered since we were young, and we always took a lot from the Canadian society. We always were very inspired to give back to our communities, and we want the same positive change back in our home countries. And they inspire us, and we only spent a couple days with them, but so far we've learned a lot, and we are looking forward to the next 2 months, and we think it'll be a very gratifying experience for all of us, and we hope we learn lots, and we hope they become friends with all of you, and thank you for coming out and supporting us, supporting the program. And we'll start with introductions, and then a few of the youth will tell you a little bit about their experiences on Maidan and their personal stories. Доброго вечора всім. Мене звати Петро, я із Тернополя. Вітаю, мене звати Петро Галилюк, я з Києва. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Solan Petro. I'm in Tarnopil. So, hi there. My name is Volodymyr Tomashev. I'm 18 and I live and study journalism in Kyiv. Good evening. My name is Filip Mantsev. I'm from Kyiv. Thank you. Hello, my name is Leonid Opanasyuk. I am from Zhytomyr. I have 19 years. Thank you. Hello, my name is Nestor Ineski. I'm from Straight Review region. I am 20 years old. Thank you. I am 16 years. I'm from Ukraine, Interborda. Доброго вечора. Мене звати Петро Файдальний. I live в Вашингтон. Київ, Вашингтон. Дуже дякую вам з чому українською мовою, тому що я з України. Дуже дякую, що ми сьогодні всі зібрались. До нас дуже приємно. Ми дуже-дуже раді вашій залі і енергетики, і підтримці, і витримки вашій терпінню, і допомозі нам. Help me. Thank you very, very much. Ми вас всіх любимо. Особисто я. I love you. Сподіваюсь, ви нас полюбите теж, і ми навчимося англійській мові, щоб з вами вільно спілкуватися на англійській мові. Окей? Okay? Thank you.
name is Yaroslava, I'm 23 years old and I'm from Kyiv. Good evening, I'm Anastasia Kanika, I'm 16 years old, I'm from Kyiv, but I live in a little town, Rory, it's near to Kyiv, thank you. Hi, my name is Victoria Rudik. I'm from Vinnytsia, I'm the youngest participant in this project, I'm only 14 years old. My name is Serena Dushin, I'm 16 years old, and I'm here from Kyiv. Хочу вам сказати про свої враження від Майдану, але я буду говорити українською мовою, тому що моя англійська ще не дозволяє мені вільно спілкуватися з вами. Перш за все, я хочу вам подякувати. Подякувати за все те, що ви зробили для мене, за те, що ви зробили для нас, за ваше бажання, за ту роботу, яку ви виконали, за ті кошти, що ви зібрали для нас, за те, що я можу тут стояти, розмовляти, за те, що я знаходжуся в цій чудовій країні. Ну, це справді, я вам дуже-дуже вдячна. She's going to talk in Ukrainian because some stories that I'm going to share are personal and it's hard for them to express certain things in English, so Sophia and I will be translating. So basically what Yaroslava has said, to begin with, she'd like to thank everyone who has put this program together because of you that she's able to come here to experience Canada and to be participant in this program. На Майдані я була з самого першого дня, ще коли він був тільки студентський, коли вийшли студенти просто висловити свій супротив проти непідписання угоди за асоціацію з Європи. І потім вже до кінця Майдану я щодня була там. Я була там просто як активістка, іноді я приходила на чергування вночі. Я була волонтеркою на кухні, а потім в лютому я працювала як медик в госпіталі на Майдані, тому що я з медична. I have been part of Майдан right from its beginning. Right from the beginning when the students became active just because the government didn't sign the EU agreement. Then she's been active throughout the whole time, helping out in the kitchen, and at the end, because she is a student at the medical university, she has been part of a medical team helping out those who have been injured. Але найбільше з того, що мені запам'яталося, з цього, що я бачила, це був перший день після того, як розігнали студентів. День на Михайлівській площі. But the story I want to share with you is the most memorable one. It's the first day when they've asked the students to leave and they asked to claim shelter at the Mikhailov Platz. Тоді ще не було нічого, не було ні людей, ніякої техніки, не було уваги преси, ну майже нічого. І хтось десь дістав колонки, хтось десь дістав мікрофон. Почали з'являтися термоси з чаєм, перші люди почали приносити бутерброди, приносити їжу, яку вони приготували, і почали пригощати одне одного. І тоді я вперше відчула людську єдність. Можливо, для вас всіх це звичайна річ, і ви не бачите в цьому нічого дивного, але для України, для мене особисто, відчувати єдність з чужими людьми, коли чужі люди один одному допомагають, це рідкісна річ. І тому це мене дуже вразило і найбільше запам'яталося. І я зрозуміла, що для того, щоб жити в гідній країні, мені не потрібно виїжджати за кордон, мені потрібно Європу чи в Америку, що є люди, з якими ми можемо будувати всю державу в країні. And this was the first time in my life that I have felt community togetherness. I know for you all it might sound interesting because in Canada this concept is
it's good. But in Ukraine, it was for the first time when she felt everybody come together. And at that moment, she understood that they could be part of a normal society, part of Europe, and they don't have to go anywhere to countries like US and Canada to feel that kind of emotion. Ну і для того, щоб знати, як будувати, дуже корисна була ця поїздка, тому що ми тут вже декілька днів, всього декілька днів, але я вже бачу, що мені хочеться з Канади привезти в Україну. І я сподіваюся, що за всі ці дні ми всі наберемося достатньо досвіду, отримаємо знання, які привеземо в Україну і зможемо там їх втілювати в життя. І я сподіваюся, що якомога більше юнаків, якомога більше людей зможе отримати такий шанс, як отримала я. Дякую вам всім. Поїхав він на Майдан з початку грудня. І кожного дня я йому телефонувала, бо дуже переживала, ми з мамою кожен день телефонували. Він нам розповідав про те, як там в Києві, що змінювалося. Було інколи навіть страшно включати новини, тому що ті події були дуже страшними. Так. I would like to tell you about my father, who was on Maidan starting December. And when he went, our family was very worried for him. He would call us and tell us about everything that was going on. And we were scared to watch the television, to read the news, because everything was very unexpected. Пробув мій батько на Майдані до 19 лютого. Тоді він був поранений. Куля снайпера зачепила очний нерв. І тому зараз він майже не бачить зовсім на одне око. Також він був контужений через те, що біля нього з'явилася граната. My father was at Maidan until February 19th, at which point he was injured by a bullet from a sniper that damaged his eye. And he was also severely burned from a grenade that landed in the tent where he was staying. Потім його відразу забрали в госпіталь в Києві, і тоді також було дуже страшно, моя мама поїхала до нього, але були такі часи, коли в багатьох госпіталях просто викрадали тих поранених, і вони розповідали, що вони не спали цілими ночами, адже було страшно. Вони прислухалися до кожного шороху, чи не йдуть, чи чужі. Але все було дуже добре, і тоді відразу з Києва йому сказав Києві, що не можуть допомогти, немає таких спеціалістів. І знайшлись добрі люди, і його відправили в Польщу. After my father's injuries, he was taken to a hospital in Kyiv. And from what he told us, it was a very horrifying experience because people would come in and take people from the hospital and drive them away, and nobody would see them for days, or they would just never come back. So people at the hospital weren't sleeping, they were watching and monitoring. And after my father couldn't receive the proper care in Kyiv, he was taken to Poland. Польщі йому зробили декілька операцій. Все пройшло дуже добре. Там гарні спеціалісти. Мій батько вже вдома. Йому вже набагато краще. Не йде на покращення. Я сподіваюся, що в нашій країні також ситуація покращиться. Настануть гарні часи. Дякую. To start off, I first would like to thank everyone because right from the beginning our dreams have come true. So thank you very much. На Майдані я була лише один день, але насправді цей один день він дав мені більше вражень і більше того якогось відчуття своєї українськості, ніж роки проведені в звичайний час. І, власне, саме завдяки цим годинам я дуже добре розумію свого батька, який буквально жив там на тому Майдані протягом січня, лютого.
personally have only been to Maidan myself for one day, and while visiting and helping out for those short hours, I have understood everything that those people were there for. But my dad has been a part, an active of Maidan since its inception, from January, February, and March. І останній тут він дуже часто повернув додому і розповідав про все з таким піднесенням, ну, з такими відчуттями, направду. Я його ще ніколи не чула таким щасливим, як от в цей період, коли він телефонував додому. He used to call home lots often, and his spirit was so optimistic while being part of Maidan. He'd always share stories and always his voice sounded so hopeful. Проте, на жаль, з такої своєї останньої поїздки йому так і не пощастило повернутися живим. От, і ви знаєте, ну, це дуже важко, але незважаючи на те, що Майдан забрав від мене дуже важливу для мене людину, проте я вірю, що всі ці жертви вони не були даремними. І направду, оцей Майдан, ця революція – це початок нової сильної України, демократичної України. Дякую вам. Слава Україні! Вітаю всіх. Я буду казати все ж таки на українській мові, бо тема Майдану, вона для кожного з нас дуже особиста. І підбирати слова на українській мові важко, а на англійській тим паче. Good evening, everybody. I decided to speak in Ukrainian, my native language, because I believe that the story of Maidan is very personal for everybody, and it's hard enough to choose words in Ukrainian, let alone in a different language. Дуже багато людей після перемоги та навіть тут питають, а що для тебе таке Майдан? На це питання неможливо відповісти. Бо неможливо передати словами суміш тих емоцій, які ти відчуваєш на Майдані. Це і радість єднання, що ви всі разом, ви тут, ви одне єдине ціле. Це і біль, бо ти розумієш, що гинуть люди. Так само словами я не зможу і не хочу вам передавати, як то втрачати друзів, знайомих, як то отримувати звістку про те, що людина, яка вчора сиділа з тобою поряд біля твого вогнища, сьогодні вже і вже ніколи не прийде, бо її відстрелив. When asked what is Maidan, many emotions and feelings come to my mind. You feel unity and happiness and hope for the future of your country. But you also feel sorrow and sadness because you realize that many people are losing their lives, for the future of Ukraine. I cannot explain in words how hard it is to receive a message that the person that you were sitting by the fire with last night is now gone from this world, or how hard it is to lose friends or people who you knew who were in your community. Але так чи інакше, кожен з нас, хто був тоді на Майдані у ті тяжкі дуже часи, був або розумів, що він теж може померти. Таким моментом саме для мене стало підписання бірки для своєї руки. Це такий маленький папірець, де ти вказуєш своє ім'я, дату народження, місто і номер телефону людини, яка має забирати твоє тіло. Я тоді ще дуже, коли писала цю бумажку, я не хотіла писати номер батьків. Написала номер дядька, щоб вона не забирала мене так. Sorry, just take a moment. The most horrific thing to realize is that when you're on Maidan, the thought that you might not get to see tomorrow's day comes to mind.
And that was in the minds of all of us and all of all the activists and people who were there. And for me, that moment came when I had to put a little label on my arm with my name, my date of birth, and the phone number of the people who are supposed to pick up my phone. I did not put the phone numbers of my parents because I did not want them to go through that and to see that. So I put the phone number of my uncle. Все це було дуже тяжко. Ми переживали те, що неможливо пережити більшості. Я пам'ятаю, як я дзвонила мамі. Через 5 хвилин після того, як я тримала на руках скривавлену людину, і я чула крик, я перев'язувала бинтами, бо нікого не було поряд з медслужби. І не дивлячись на це, ти потім то все забуваєш, дзвониш мамі і кажеш, що все в порядку. Бо саме в цей момент ти розумієш, що нікого ближче і нікого рідніше на світі не буде і немає. His name is Volodya, he's from Kyiv, so actually getting to my dad was not a problem to him because it was actually happening in Kyiv. Так, ну взагалі я один з тих 60 журналістів, котрі постраждали на Банковій, так що це взагалі є причиною, чому я тут. І знаєте, я навіть подумати не міг півроку тому, що я буду стояти тут зараз на сцені і читати. Казати промову, яку я там готував раніше, і це такий експеріенс, я не можу словами передати. Actually, I was one of the 60 journalists that were beaten up during the storm on Bankiv Street. And a few months ago, I actually wasn't even dreaming that I'd be standing on such a stage and facing such an audience and sharing my experiences with you. Так, і головне, що що Майдан мені дав, це у мене виникло таке запитання, а взагалі, що я там робив? Ну, тобто, я там був за своїм професійним обов'язком як журналіст, чи я там був взагалі як громадянин, тобто громадянський обов'язок. Тобто, ну, як свідомий українець, я думаю, будь-який свідомий українець був би там. І знаєте, я навіть тобто, не можу дати відповідь на це питання. Так що я сподіваюся, що ці 15 людей замінять Україну до такого стану, що ці два обов'язки зростуться в один. Тобто я буду і журналістом, і свідомим українцем одночасно. And I hope that these 15 people here will help build Ukraine and will help actually bring those two parts of me together, the parts, the professional one and the community one, or like the regular Ukrainian one, together to become like one group. Thank you. Доброго вечора. Мене звати Шовтовський Петро. Хотів би розказати вам всю історію, але боюсь, декілька днів не вистачить описати все, що там було, скільки емоцій. Як приїхав перший раз в Київ, і хотілося роздивитися все навкруги, але натомість треба було добратися хоч якось на Майдан. І щоб не знали взагалі, звідки ти приїхав. Бо вже в ті часи пропадали люди. Ось. І дякувати Богу, дібрався на Майдан. Зразу замітив, що там люди один за одно. Там не можна, як то кажуть, поодинці воно було розбити всіх, а коли ми разом, ми дійсно вернули гори. І коли 22 січня я приїхав на Майдан, саме ті закони вступили в силу про 15 років, що вже тільки приїхав, занюхали, що пахне димом, ой, 15 років світить. Ось. Саме зранку я знав, що вбили Нігаляна, білоруса. Ось. І вирішив піти на Грушевського, ну, натомість зараз готовий. Пішов на Грушевського і почув там крокіт, вибухи. Ну, вирішив, що там небезпечно і
ну як, не шукати якихось там свіжих вражень, а дійсно там комусь допомогти. І коли я вже біг на Грушевського, дивився, як буквально 20 хлопців кидає каміння вверх, які жене народ, просто там добиваючи усіх на своєму шляху, жінок, там, пенсіонерів, хлопців, які були з читами, то пропадали зразу і ніколи їх ніхто не бачив. Ось, і тоді я отримав свій перший опит, там, міхнув газу, ось, влучив пару разів по хребті, ось, і вирішив все ж таки вступити в сотню, щоб діяти якось організовано. Зібрався, знайшов свого односельчанина, Сашка Карпноса, ось, і ми вступили в сотню Волинська Січ, де фактично всі один одного знали, не було людей з вулиці і довіряли на слово. І якби коли виходили вже подалі вже вночі в Київ патрулювати, було любо глянути, коли нас взагалі ніхто не боявся. Йдуть там дві сотні хлопців з дубинками, щитами. І де бабуля на зустріч собачку вигулює, не боїться, парочка закохана. Таксисти перегальмовують, бажають не пуха, не пера. Ось. І якби побачив, що дійсно ми комусь потрібні і нас люблять, що ми дійсно ну, робимо добру справу. Ось. І коли вже почав знайомитись ближче з усіма хлопцями, нам не потрібно було фамілії, де ти живеш. Достатньо було видно по земному. Ось. І коли вже ці хлопці загинули, знали один одного імена, батьків, то повірте, з людиною, якою 24 години на добу, по декілька годин сну, і в таких умовах, що знаєш, будь-яку секунду можеш загинути. А натомість впевнений, що ніхто не втіче. Він прикриє твоє плече. І навіть коли там тисячі стояли би їх, там, тих звірів, ніхто би не відступив. І це був дійсно світ нації. Це там було від змієлова до економіста, банкіра, простого селянина, студента. Один хлопець був «Нафтогаз України». Були дійсно цвіт нації, який не думав там за своє життя на той момент, коли стояли взагалі люди. Ми просто стали живим щитом і якби боролись до останнього. І даю вам слово, клянусь, що до останньої каплі крові буду боротися за те, що ми боролися тоді. Відбудовувати свою країну і відкривати її світу. І не тільки за себе, своїх близьких, а за майбутнє навіть тих людей, які осуждали там, якимось чином думали, що ми робимо не так. Чи навіть ті, хто були проти, стояли навпроти нас, які були всього-навсього зброєю в чужих руках. Хочу щиро вам подякувати за те, який ви нам даєте шанс вивчити англійську мову. Ми будемо вчитися і привести все те добре, що може допомогти нашій країні. Завдяки англійській мові я можу відкривати, ми можемо відкривати вам Україну. Вона дійсно багата і щира, і велика країна. Просто на даний момент багато її бояться. Ось, там типу бігають невидимі істоти бандерівці, як чупакабри. Ну, скрізь вони є, але ніхто їх не бачить. Ось. Дякую всім вам. І, як то кажуть, видно, хто справжній вдав. Пізнається в біді. Хто допомагає, а хто навпаки струмляє ножа у спину. Дякую вам усім і щастя вам і здоров'я. Доброго вечора. Я ще раз з вами привітаюся, тому що
З вами більш такої нагоди, ну, я думаю, може не бути, так? He says he wants to say good evening to everyone because he doesn't know if he will ever have a chance ever to actually say good evening to this many people who are here. Ви нас дуже всі чекали, дуже чекали, і ми теж, повірте, нам чекали не менш зустрічі з вами, знайомства, щоб побачити вас і порозмовляти з вами, так? Тут ми не тільки, ну, хочемо не тільки подякувати вам, але й трішки, я думаю, вам же ж цікаво дізнатись про Майдан і про ті події, як я розумію, так? І я їх трішки затроню і розповім вам коротко, що, як і як це було взагалі, сама атмосфера. З усіх, ну, я дітей не скажу, тому що це вже багато дорослих людей. Чому дорослих, навіть і не баракам, людина доросліша не тільки з віком, але й ситуаціями, які є в нашому повсякденному житті. Багато з нас, хто позаду мене стоїть, і також я, бачили дуже багато того і переживали, що я думаю, що ми повинні були це пережити, але трішки потім. Тобто ми подорослішали раніше, ніж ми цього хотіли. Майдан, ви знаєте, я взагалі думав, що, ви розумієте, є і ад, і рай, так, в духовному світі, як Бог каже. Я вам скажу, от Майдан, це, мабуть, був десь приблизно таким адом. Дуже багато нових знайомств, дуже багато друзів, френдів, які поряд з тобою сьогодні, в цю хвилину. А я навіть не кажу, що пройде день, чи пройде два дні, today, one day, а буквально проходить 10 хвилин, і поряд його вже нема. Хоча йому, наприклад, всього лиш 19, а то й 17. А ще розумієте, теж дуже важко переживати такий момент, коли телефонують на телефон загибла. Папа, мама, папі, мамі. Ти розумієш просто, що потрібно щось сказати. А що сказати, ну, дуже тяжко. На Майдані дуже близьку людину. Я втратив свого батька, my father killed. І я вам скажу, що всі ці люди, що зі мною, всі мої, взагалі, і не тільки що тут зі мною, а що у всьому світі, всі, які брати мої, сестри по такому, да, ну, по такій ситуації, по такому волю, вони живуть тим, що вони тримаються. Ви знаєте, вони молодці, вони дійсно тримаються. І вони тримаються, мабуть, саме перше, це завдяки вірі в те, що це сталося не дарма. Дуже дякую. І я вам скажу, що дуже багато людей, дуже багато, вважають, що, ну, думають, вважають, що там багато було тих, кому не було що втрачати, так? Але біографії кожного з загиблих, то можна побачити, що в кожного, ну, 99% діти, батьки,
дуже багато навіть внуки, тобто сім'ї, повноцінні сім'ї в достатку. Тобто там люди, які було, там люди були, яким дійсно було що втрачати. І я вам скажу, що в Біблії написано, що, і я надіюсь так, що написано, любові немає більшої, чим покласти своє життя за ближнього свого. Так? Любов – це є Бог. І я думаю, що кожен із них, він поклав життя за кожного із нас. І я бачу це, я дуже, ну, я вже бачу, що Майдан дійсно багато чого змінив. Ставлення людей до кожного з кожного. Друга до друга. Навіть недруги стали товаришами. Повірте мені, ми дуже вдячні. Саме перше, це за ваше розуміння і за вашу підтримку нам. Дуже дякую. Ви пробуєте заповнити кожного із нас якусь вже недостатню турботу, да, про чи ну, взагалі допомогу нам, що, що вже кожному не використовує, тому що кожен щось втратив, тобто ну, кожен із нас. Ви пробуєте допомогти нам дати якусь ціль в житті, щоб ми не втратили і не опустили руки. І я вам скажу, що це, що ви робите для нас, ви дуже молодці. І ми вам дуже вдячні, повірте на слово. Ні, я серйозно. Чесне слово. Я вам кажу, тобто, ну, наприклад, ну, я за своє життя не бачив таких гір. Прекрасних гір. Хоча на Україні теж прекрасні гори. Але тут це теж шедевр. Нове покоління. Покоління нас. І кажуть, що ми повинні змінити державу. От коли я не зустрів, нам кажуть, тепер ви змінюєте державу. Тепер майбутнє в ваших руках. Так? Але ви, якщо ну, ми зможемо стати, зробити державу, потрібно щось вміти, щось знати. Щоб зробити державу краще, треба самим ставати кращим. Правильно? Тому я вам скажу, за допомогою вас, якщо ви нам допоможете стати кращими, щоб ми повернулися в Україну і її зробили ще кращою, кращою так, як весь світ цього хоче. Тому що, ну, з ким спілкуюсь, дійсно, дуже багато всі хочуть, щоб Україна стала дуже гарною і сильною державою. Ви нам в цьому можете допомогти. І ми дуже вам вдячні, що ви їй допомагаєте зараз. І надіємось, будете допомагати потім. Дякую. Слава Богу, братя українці, усміхнеться доля, звінуть наші божевільні, як роса на сонці. Ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми братя по
за свободу. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! They gave us a real taste of what it was like on the Maidan. And you know, we in Canada, I think it's brought the Ukrainian in us, those who have been here for two or three generations. But also all the immigrants that have come here since independence. So on behalf, we have a foundation in British Columbia, it's called the Ukrainian Studies Foundation. And to make this even a more successful evening, we would like to present a check to Svetlana and her organization. We're just giving a big hand for Svetlana, what she did to me. She did a wonderful job. And we brought all of you people up. When we have future events, please come back. Okay, on behalf of the Ukrainian Studies Foundation, I would like to present a check for this project for $3,000. Zidane, thank you very much. I know that there are a lot of speeches today, but I want to give a lot of your time, just the last 5 minutes. I would like to invite again Ukrainian participants, program participants to the stage. Ті українські діти, які приїхали, будь ласка, підніміться ще раз на сцену. Також я хочу запросити на сцену віце-президента українсько-канадського освітнього фонду Славу Кукилку і Мудрусиню Альону, нашого координатора по фондрейзингу Світлану Кузнецову та її чоловіка Володимира, нашого кураторка Юлію Ющенко і її чоловіка Константина Барая, сьогоднішній спільник на сцені. І нашого організатора Дану Кравіцьку і її чоловіка Євгена. Many years ago, I read the quote, "You may live a life of what being. You may be living but what being. Yeah? You may be life but what being." And to give in this particular project was a very inviting experience. Over 100 applications came to us in a very short period of time, and it was really very difficult to choose those that deserve and really would benefit from this experience. When we started this, we didn't have money at all. We collaborated with the Battle of Sonia and we collected 1,400 and we didn't know what to do with this money. And we just decided that we are going to invest in Ukrainian youth. Because Ukrainian youth was the reason of my death and of all revolutionary events that happened during the tragedy of 2015 and 2014. We wanted them to really get the chance and become like them and enrich their life and see the world, because we opened the world for open minds. That's our new world. And we didn't know where to start. And I remember that day when I called Oleksandr Kamalenko, who is sitting at that table number 16, who is from Ukraine, and Sasha Saidia. And I just asked him, Sasha, is it possible to get some scholarship? His question was, how many do you need? I said, fine. And when you go through the selection process, we
as a part of the humanitarian short list of Canada. Because when we were reading our immigration stories, we were crying, reading at times, as I remember today, the tiny small, you were reading immigration letters and you were crying. Because you guys inspire us. Я перевернула книгу, тому що коли ми задумали, що ми хочемо всіх говорити для України, ми навіть не знали, де ми почали. Після того, що полягали вас на сьогодні, ми збиралися наші православні церкви, Бог вшанувати пам'ять ворогів вас на сьогодні. Я би принесла постійки мені. Перше тисячу цю перестанову, як ми зібрали, і не знали, що це говорити далі. Хотіли це більше, хотіли скажу, зробити радіозного масштабу. Я позвонила Олександра Малоненко, як сказав. Олександр Малоненко є менеджер з маркетингу Canadian College of English Language, який сам помчав. Я пішов до свого боса і попросив 5 моментів. А коли ми почали читати ваші інструкційні листи, і чесно кажучи, їй здається, ми здається, просто нас настільки розчули. І настільки захопили, що ми вчилися для вас. Ми не просто вчилися, а розуміли, що саме ви робите наше життя багатшим. Не ми ваше життя багатшим, а ви робите наше життя багатшим. І наспілки вам, наспілки вашим батькам за те, що вони виховали справжніх патріотів України. Зробити цей маленький програм для кого-то для нас. Це практично нічого. Ми дуже віримо, що вона дійсно буде поступом до чого іншого в вашому житті. Я хочу звернутися до своїх колег по команді. Світлана Бостана, Слава Кухилько, Таня Костюк, Юля Ющенко, так і вийшла. Дуже вам. I just wanted to say a few words to my brother. For me, in my professional life, this is the real affirmation that you cannot do anything by yourself. You really need to have a team now. В моєму професійному досвіді це мав би найкращий досвід, який підтвердив, що один колір не може, що для того, щоб щось підняти, потрібна сильна команда. І нам, я вважаю, дуже пощастило, тому що ми практично не знали один одного до Майдану. Я хотіла Майдан українців по всьому світу, Майдан України, він також Майдан України з Ванкуверу, як ви бачите. Я тільки українці прийшла. І завдяки вам, завдяки тому, що ми хотіли зробити щось на українську молоді, сьогодні в мене є багато друзів, надійні. Ти знаєш, що ти подзвониш, і навіть так тобі нічого не треба пояснити. Ти знаєш, що тебе зрозуміють, підтримують. Тобто ти маєш ще мати додатковий рух. І очей, на які можна опертися. І я дуже сподіваюся, що цей наш маленький приклад команди роботи також послужить вам приклад. Чи дійсно не треба дуже багато людей? Головне мати бажання і підтримку одного. І тоді можна гори перестати. I just want to say two words and send it to the members of the team board. Without financial resources, we were able to bring this project to the reality, from the dream to the reality. And I would like to thank once again my friends and the team members that made things happen for you guys and for the future of Ukraine. And of course, the organizations that we would like to acknowledge. Our general sponsor is
in the Indian approach to English language, and our students will start their classes on Monday. President Chinizlava and our two Ukrainians, Mikhailo Vovska from Cherkasy and Oleksandr Holonenko, are going to be a good support team for you when you'll be taking class. Okay, the Royal of Canada, they generously donated money for the flight of Leonid Afanasyuk and Professor Dorothy. Ukrainian American Association of Voices of State, Seattle. Ukrainian Community Society in Mountain North, Regional, they donated money for the flight for Alexander Kudbutotayov. And we have some donations here in Mountain North. Ukrainian Studies Foundation of British Columbia, the sponsor of tonight's event. Ukrainian Credit Union Limited from Toronto, Ukrainian Women's Association of Canada, Indo Ukrainian Branch, Vancouver, Rotary Club of Burnaby, and we have a president here tonight with us since June, and we're simply able to get the 2,000 donations towards this program. Ukrainians of London, United Kingdom, they were fundraising, doing concerts, and transferring money to us from PayPal. Nova Ukraina, San Francisco, USA, the son of Tatiana Kuzlenko, who is a professor at the University of British Columbia, the son lives in San Francisco, and they were very supportive of this project as well. Thank you, Tatiana. Thank you to your family as well. Climate Financial Incorporated, and we have the president of the Climate Financial Incorporation, and his wife here today with us, his wife Darla, and Sean is us. Sean and Darla. This couple generously provided health insurance for all, most of our program participants, and sent to Tatiana Lugurska, who is Ukrainian, who works for Climate Financial Services, is also what's possible. Luba Halyuk and Mirna Richuk Soloway traveled. We're looking tirelessly for advice and good deals for our students, our generous individual donors. Some of them were very generous. Among them, we have Russian people that were very generous and understanding. And one of our donors, Sergei Konstantinov, who bought a flight for Nika. Two days ago, sent me a text through Facebook, and he said, Svetlana, when you see Vika, please tell her that I am Russian and I never be in Ukraine. He worked so hard that he couldn't even make it tonight, but we really appreciate that support. It meant a lot for us. All our homestay families. We've got 15 homestay families that opened the door of their house, that opened their hearts, and provided a freedom and work for all of our students. Some of them are very brave because they accepted two students into their home. And I especially would like to recognize the Rostovsky family, Svetlana and Volodymyr Rostovsky family. They have two boys, Petrozha Sofi and Petrozha lives in a wonderful home and a wonderful family for Sofi. My colleague from ECIT that we share office together, Angela Calico. She told me once that her mom was in Ukraine, and I remember that. And it was just an awful moment. It might be the office, it was right
And she agreed to take his voice to her home. And I think Volodymyr Tomashuk and Nestor Iglesi will have a lot of experience in the building infrastructure. Other informational sponsors, Ukrainian Encore, online newspaper, Vitaly Vatry, and Razum Media Group, Razum in Vancouver, and Razum Media Group, and our Gospodynia catering, the delicious food you all try to be, Lavrina Kalinovic, donated many times for her time and her efforts and her money when we did all the fundraisers, oh my God. Thank you very much. Honestly, this was the best professional experience in my life that I ever had. It was an honor to work for you guys. It was a privilege to give something back because we were helpless when everything was happening in Ukraine. When we were checking the news about shooting, about victims, we were helpless. And this is just our small gift to you, back to your parents, back to your friends. And I wish you all the best in your program, in your English program, and your extracurricular activities. And remember, say Nishi Razu. Follow me.